на новорічні свята, що підвищують настрій, дають надію, бувають навіть під час війни. Казка, що зібрала діточок Покровська, занурила їх в атмосферу безтурботної радості. А єдиною проблемою була необхідність швидко рухатися. Все це відбувається там, де діти весь рік були чемними, слухали дорослих і відвідували заняття. Чи 23-й рік видався дуже важким, дуже насиченим. Плідно працювали всі групи за всіма напрямками. Це і ранній розвиток, і дошкільна підготовка, гурток з англійської мови, ритміка розтяжка, логопед. І дітки, звісно, що втомилися, і ми вирішили подарувати їм справжнє новорічне свято. Міркувань безпеки свято проводили для маленьких груп. Всього з казковими героями поспілкували 60 діточок різного віку, але з однаковим задоволенням. Тим більше, що у деяких були нові костюми, які їм щойно подарували. Мені під ёлку прийде на Рождество. І на свято прийшли не просто діти, а справжні казкові герої. І кожен перевтілився цілком щиро в улюбленого героя. Я сніжна. Я вот. Танцювати як дорослі, і навіть краще, виконувати рухливі завдання, перемагати і просто брати участь. Це чи не головна радість різдвяна новорічних свят, і дорослі склали програму так, аби врахувати вік та потреби дітей. Там була паутина, я там не мог зайти, там кожен один вилізає і вже слідуючий заходить. Збирати сніжки, дуже було весело. Святковий ельф, а в звичайному житті 11-класниця Вікторія, сама нещодавно була учасницею таких ранків. Але сьогодні вірить, що дійсно перебуває у справжній казці. Діткам не вистачає спілкування та веселощів, і ми вирішили їм підняти трохи настрій, ну, як подарувати новорічну казку. Ельф разом з іншими героями всіх радував і вигадував святкове завдання, а старий чарівник роздавав подарунки. Цукеркам діти завжди раді і можуть ними й поділитись. А от бажанням, загаданим під ялинкою, ні. Так не можна що розказувати. Можливо, дійсно, аби бажання збулось, про нього і не варто розказувати. А от вірш розказати для всіх можна. Новий рік іде горами, у червоних чобітках сяють ясними вогнями, скрізь ялинки по хатах.